Важливий день у британському парламенті. Депутати повернулися з літньої відпустки і знову беруться за проблему Брекзиту. Насамперед хочуть зв'язати руки прем'єр-міністрові та заборонити вихід із ЄС без угоди. Першого удару Борису Джонсону уже завдали. Він залишився без більшості у парламенті. Подробиці від Світлани Чернецької з Лондона. Перший день після відпустки і одразу ж із головою у роботу. У британських депутатів немає часу на розкачування. Адже поки вони відпочивали, новий прем'єр-міністр робив усе можливе, щоб повністю перебрати контроль над Брекзитом. Тож сьогодні його чекає реванш. Насамперед, депутати терміново міняють порядок денний і вносять до нього дебати щодо Брекзиту. Головне питання – хто із соратників прем'єра по партії його зрадить і голосуватиме разом із опозицією проти жорсткого Брекзиту. Я підтримую законопроект, який забезпечить відтермінування Брекзиту на 3 місяці. Є чимало консерваторів, які вважають, настав час замислитися над тим, чого прагне нація, а не хвилюватися за свою кар'єру. Кар'єри зрадників дійсно опиняться під загрозою. Прем'єр пообіцяв звільнити з партії тих, хто виступить проти нього, і вигнати їх із парламенту. Втім, один із консерваторів завдав удару на випередження. Філіп Лі сам пішов із партії і залишив прем'єра без більшості у парламенті. Тож все більше шансів, що Бориса Джонсона чекає поразка. Це дасть нашим друзям у Брюсселі перевагу диктувати свої умови перемов. Цей законопроект – просто капітуляція, підняття білого прапора. Хочу, щоб усі чітко розуміли, я не прийму цього за жодних умов. Не здам наших позицій у переговорах. Це наша остання можливість зупинити уряд від грубого порушення конституційних і демократичних прав країни, щоб вивести нас із ЄС без угоди, проти волі більшості людей. Він не набуває союзників у Європі, він втрачає друзів вдома. Цей уряд без мандату, без моралі, а від сьогодні і без більшості. Уряд вірить, що загроза жорсткого Брекзиту дає їм козир на перемовинах з Європою, тож наполягає, що парламент лише вставляє палиці в колеса. Єдине, що нам заважає і досі гальмує Брекзит, то це нав'язлива думка у ЄС про те, що усі ці вибрики нашого парламенту можуть відтермінувати чи взагалі скасувати Брекзит. Тож я сподіваюся, що депутати зосередяться і не голосуватимуть за цей безвідповідальний закон. Втім, опозиція не хоче ризикувати, адже жорсткий Брекзит може спричинити перебої з продуктами, ліками та транспортом. Тож сьогодні робочий день британських законотворців триватиме до пізньої ночі. У них зовсім небагато часу для активних дій, адже прем'єр оголосив про призупинення роботи парламенту з наступного тижня, щоб безперешкодно організувати вихід з ЄС, з угодою чи без неї. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».